Парламент України вчора, на превеликий жаль, не зміг проголосувати за закон, який дає можливість українській правоохоронній системі провести конфіскацію 1 мільярда 520 мільйонів доларів США, які були заарештовані урядовим органом, це Державна служба фінансового моніторингу України, ще 2014 року. Саме в цьому залі більше ніж рік тому я демонстрував матеріали, які чітко вказували на те, що урядовий орган Державна служба фінансового моніторингу провела арешт 1,5 мільярда американських доларів, які зараз знаходяться в українських банках і в банках, в тому числі і за кордоном. Власниками цих коштів є 42 компанії-нерезиденти, зареєстровані на Кіпрі, Сейшелах, Панама, Великобританія, Беліз. І власники цих компаній напряму пов'язані з Віктором Януковичем та його найближчим оточенням. Тут у мене знаходяться всі матеріали, графіки і схеми, за якими виводились кошти, за якими зазначено, що оточення Віктора Януковича і сам він безпосередньо є прямими або опосередкованими власниками цих компаній-нерезидентів, і за якими було розпочате розслідування. 1,5 мільярда доларів повинні бути конфісковані. Відповідно до закону України про державний бюджет, частина з цих коштів відправляється на Міністерство оборони для виконання державного оборонного замовлення. Інша частина коштів повинна піти на соціальний і економічний розвиток держави. І зараз я звертаюсь до всіх політичних партій демократичної коаліції. Чому вчора не був підтриманий закон? Хто стоїть з демократичних партій за тим, щоб захистити оточення Януковича і не дати можливості конфіскувати вкрадені у народу України кошти? Треба подивитися вчора результати голосування і дати відповідь на це питання. Це була і є ключова вимога Майдану і українського народу – відновлення справедливості. Це не 1000 доларів, це 1,5 мільярда доларів. Що за сумою може зрівнюватися з обсягом допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки. Так хто ж нам буде допомагати, якщо кошти, які ми арештували протягом року, не конфісковані і не завершено розслідування? Тому я звертаюсь до членів парламенту з тим, щоб невідкладно повернутись до голосування за цей закон. Дати процесуальну можливість українській правоохоронній системі провести процедуру конфіскації і стягнути в дохід української держави вкрадені в українського народу гроші. 1,5 мільярда американських доларів. Це вже не політика. Це покривання злочинів колишнього режиму. Окремо я прошу міністра внутрішніх справ України, я йому передаю всі ці матеріали, зв'язатись з нашими західними партнерами, з тим, щоб правоохоронні органи іноземних держав допомогли нам в розкритті остаточних власників цих компаній, щоб правоохоронні органи іноземних держав
не дали можливості зараз переписати власників компанії за кордоном, тому що я так розумію, що про це зараз йдеться розмова. Вони очікують або на зміну уряду, або на зміну політики і позиції, а потім цих півтора мільярда доларів скажуть, ну не вийшло, ви знаєте, конфіскувати. Є якесь правосудне рішення українського суду, тому це були чесно вкрадені півтора мільярда оточенням Януковича. І невідкладно, як прийняти закон, так і щоб органи, правоохоронні органи прокуратури завершили розслідування і відповідно до закону конфіскували ці кошти. І щоб наші західні партнери допомогли українській правоохоронній системі і українському народу в питанні як конфіскації коштів, так і неможливості переведення права власності на ці 42 компанії нерезидента на когось іншого, який потім через судову систему України відіб'є ці гроші і поділять. Тільки не в державному бюджеті, а між іншими корумпованими чиновниками.